Ну що ж, я маю честь запросити учасників нашої панельної дискусії під ваші оплески, звичайно ж. Модератор, Regional Manager NIT Distribution, голова комітету кібертехнології Асоціації IT Ukraine Сергій Кулик. Учасники нашої панельної дискусії, начальник служби інформаційної безпеки Укрсімбанк BNP Paribas Group Максим Ященко. CISO, член правління Universal Bank Тарас Слобода. CISO МХП Юрій Шатило. CISO Дія Євген Кудревич. Та CISO Nova Group Олег Полігенко. Пане Сергій, вам слово. Дякую. Дякую організаторам, дякую учасникам панельної дискусії. Як я кажу, якщо треба запросити, зацікавити людей до якоїсь публікації, треба додати слово АІ і кібербезпека. І тоді це працює. Зараз побачимо, наскільки це цікаво, наскільки це буде корисно і для вас. Я впевнений, що деякі колеги і також між собою досвідом поділяться і зрозуміють, а як в них це відбувається і що. Ми сьогодні розіб'ємо наші питання на два блоки. Часу у нас небагато, тому по 5 хвилин, я думаю, ми десь будемо відповідати на кожне питання. Перший блок, те, що хвилює всіх, це застосування тіньового штучного інтелекту. Всі ми з вас використовуємо штучний інтелект в роботі вдома. Давайте зробимо опитування. У кого, хто використовує штучний інтелект ChatGPT? Давайте так, у кого є підписка на ChatGPT? Я впевнений, що ви його активно використовуєте не тільки вдома, а і в робочих питаннях. І іноді, як розповідають колеги, партнери, що співробітники не один з одним спілкуються, а ChatGPT спілкується з іншим агентом чатом GPT. Тому сьогодні ми про це побалакаємо з точки зору використання і ризики, які несуть тіньовий наш штучний інтелект. А далі ми наступний, другий блок, побалакаємо про те, як штучний інтелект нам може допомогти в питанні інформаційної безпеки, в першу чергу кібербезпеки. Тому перше питання я задам Олегу з Нової пошти. Я впевнений, що логістичні компанії активно використовують штучний інтелект в маршрутизації, в пошуку найкращих варіантів, в підбору. На днях була новина про екзоскелети. Я впевнений, що там десь може бути теж застосований штучний інтелект. А тут питання все-таки інше. Як ви контролюєте всередині використання штучного інтелекту вашими співробітниками в операційній діяльності? Чи були інциденти витоку даних? Як ви це можете ідентифікувати? І як ви з цим працюєте? Всім доброго дня. Всіх рад тут бачити, радий бути присутнім. Сергій, дякую за запрошення. Дійсно, АІ – це новий виклик сьогодення, і його не можна не пропускати нічого, і не можна нічого робити з-поміж того, що не приймати це до уваги. Зараз, за рахунок того, що Нова Груп – це не лише Нова пошта, це досить такий великий механізм, який складається з фінансової установи, складається з IT-компанії, з логістичних операторів. Ми є в Європі, і зараз вже, можливо, ви бачили новину, що ми відкрили в Сполучених Штатах, іде дуже велика експансія. За рахунок цього хвилинка реклами, пішла? Хвилинка реклами, починається дуже великі моменти з приводу впровадження AI, з приводу автоматизації в логістичних процесах, в процесах навчання, в процесах підтримки клієнтів. Дуже багато, і відповідно люди починають, знаєте, тут не можна казати, що ми не боїмось хакерів. Тут можна сказати, що ми боїмось людей з дуже великим ентузіазмом, які намагаються дуже швидко рухатись і використовуючи AI. Чому? Тому що
їх потрібно дуже жорстко контролювати. Які ми бачимо зараз кейси? Перше – це повсякчасна автоматизація. Люди почали автоматизовувати листи, автоматизовувати почту, автоматизовувати відповіді, максимально те, що дозволить робити їх продуктивність. Друге – це використання публічних моделей, коли люди є спроби завантажити якусь чутливу інформацію того чи іншого рівня в особисті ChatGPT підписки, Cloud AI або інші кудись, або використовувати промпти. Да? І ось вони не завжди можуть бути легітимні. Да? І оці речі потрібно регулювати. Як ми всередині жартуємо, да? Що нейронич, да? Нейромережі багато рішень приймають. І ось тут якраз йде момент того, що потрібно цю всю історію контролювати. Перш за все, це початок, базис, рівень номер 0 – це написання політики інформаційної безпеки. Тобто нам першочергово потрібно зарегулювати цей процес. Тобто не заборонити його, а зробити його регламентованим, зробити його зрозумілим для всіх користувачів. Від людини на відділенні до топ-менеджера, від користувача, який прийде, наприклад, на відділення, коли у нього блекаут, і він захоче скористатися публічним інтернетом Нової пошти для того, щоб попрацювати як у центрі незламності. Відповідно, політикою ми регламентуємо, що дозволено, що ні. В цьому випадку, що ми робимо, ми беремо корпоративний AI, це Gemini, ми його регламентуємо, ми його описуємо, ми описуємо, які дані можуть завантажуватись, це ізольований простір, що робиться. Далі під кожну роль описується, що вони можуть робити, що не можуть, які вони можуть речі використовувати. Третє – це використання, а друге – це використання DLP, да, або інших клас рішень, які дозволяють, наприклад, попереджувати витоки. Якщо у вашій компанії досить обмежений ресурс, то ви можете не купувати. Все рівно він не буде використовувати на 100%. Вам потрібен повноцінний DLP. Якщо його немає, то реклама CrowdStrike. Можна використовувати DLP від CrowdStrike. Можна використовувати DLP, який є безпосередньо вбудований в Google Workspace. Тобто різними моментами можна обмежувати користувачів. Далі Cloudflare. Да? Ви можете, в нього є функції контролювати промпти. Тобто якщо є якісь по типу звинувачення, наркотики або інші теми, які є заборонені комплаєнсом або іншими речами у вашій організації, це одне з рішень, їх є досить велика кількість на ринку, то він дозволяє безпосередньо фільтрувати ці запити. Тобто він каже, що це запит, вибачте, обмежений і, на жаль, не можна його передавати. Тобто, дійсно, тема AI зараз, основний акцент, який ми робимо, це не заборона AI, а його контроль, для того, щоб цей процес був контрольований. Дякую, Олег. Перейдемо тоді від операційної діяльності до, наприклад, виробництва. Юрій, як ви не боретесь, як ви працюєте з тіньовим ШИ, які використовують, можливо, ваші інженери, аналітики? Де оцей баланс між швидкістю впровадження інновацій і все-таки контроль доступу до IT-технологій, до SCADA-технологій? Як ви з цим працюєте? Дякую. Всіх вітаю, дякую за запрошення. Олег більшу частину вже насправді з точки зору технології прокоментував, але перше, що мені спадає на думку, в МХП є власні моделі. Це дійсно дуже круто, команда IT їх розвиває, тому прямо такий запит на тіньовий IT у нас такого дуже, я не кажу, не буває там 100% ситуацій, але зведено до самого мінімуму. Щодо саме, знову ж таки, там, люба кібербезпека – це технології, люди, процеси. Процедури, і я вважаю, що на сьогоднішній день кібербезпека має бути в будь-якій компанії, не тільки в МХП, має бути фактично партнером бізнесу. Ми маємо забезпечити саме той прогресивний, швидкий темп, бути опорою для бізнесу і саме не будувати якісь бар'єри, а правильно Олег до цього сказав, будувати контролі. Тобто, не дивлячись на те, що штучний інтелект десь покращує, десь оптимізує роботу IT, бізнесу, неважливо якого корпоративного напрямку, в цілому грамотний підхід саме до побудови контролів дає, це є запорукою успіху сучасного бізнесу.
Щодо саме тіньового ши, який використовується, ти там згадав ChatGPT, підписки. Так, дійсно, це все історія певною мірою є і у нас, але ж знову ж таки при впровадженні, і наразі ми вже там впроваджили саме технічні, забезпечили технічні контролі з точки зору там витоку конфіденційної інформації. Ми наразі контролюємо всі користувацькі запити, які йдуть там до того ж чату GPT чи там аналогів конкурентів. Така ж сама історія і стосується власних моделей. Вони встановлені в окремому ізольованому сегменті мережі. Відповідно, захищаються фаєрволами, в тому числі і AI, гетвеями, фаєрволами. І це дає нам змогу бачити весь як користувацький, так і серверний трафік, який йде в мережу, інтернет. І таким чином саме ми контролюємо, щоб в цілому в компанії не з'являвся тіньовий ши. Але ж знову ж таки є смартфон і, як то кажуть, вибачте, що російською проти ломані прийому. Дякую. Дякую. Прийдемо тоді до фінансового сектору. Мені здається, фінансовий сектор – це, ну як не сказати, найстаріший сектор. Або були першими, хто використовував машинне навчання в тих же самих в скорінгі, в антифроді. Вже використовувалися давним-давно системи, які аналізували велику кількість даних і видавали той же самий скоринг кредитоспроможності кожного із нас. Але з часом з'явилися AI-інструменти, які генерують те, що може вплинути на безпеку банку. Діпфейки, фрод, фішинг. Всі ж пам'ятають самий великий кейс з фінансовим сектором, не в нас в Україні, коли було згенеровано діпфейк-відео, де фінансовий директор підтвердив перерахунок там, десятків мільйонів доларів на рахунки компаній. Максим, які ви бачите ризики в цьому, як з ними боротися, що в напрямку банківського сектору, де велика частина є генеративного шиї? Дякую. Традиційно приєднуюсь з подякою за запрошення. Ну, дивіться, я б не можу сказати, що у фінансовому секторі саме штучний інтелект генерує якісь дотичні тільки до фінансового сектору ризики. Тут мова йдеться про вартість цих ризиків. Да? Тобто, якщо взяти вартість прийняття некоректного рішення, базуючись на тому, що проаналізував і надав у відповідь штучний інтелект, наприклад, в логістичній компанії щось вчасно не буде доставлено, компанія буде компенсувати збитки своєму партнеру. В фінансовому секторі ми можемо наразити банк як компанію на фінансові збитки, тому що провели некоректний скорінг, неправильно оцінили щось, неправильну стратегію розробили, або призвели до якогось інциденту, який потім вплинув на фінансовий стан або клієнта, або банка, відповідно, це фінансові збитки. Чи можна використовувати штучний інтелект в інших отраслях? Ну так можна. Ну, наприклад, використовувати штучний інтелект для постановки діагнозу в лікарні. Да? І тут же вартість помилки із-за некоректного використання буде чиєсь життя. Тому ризики у всіх однакові, насправді. Різна вартість цих ризиків. Тому так, для нас притаманні ті ж самі ризики. Тобто, по-перше, це нова технологія, яка настільки активно сама себе просуває спочатку, а зараз вже всі допомагають їй просуватися, що користувачі майбутні просто не встигають навіть зрозуміти, а що це за технологія. Вони щось чули, вони знають, що це легко, що це дуже просто, і вони її використовують, не отримавши потрібних мінімальних навичок для правильного і безпечного використання цієї технології. Тому це, насправді, як на мене, найголовніша зараз проблема, коли ми дали інструмент, але не навчили, як їм правильно використовувати. І цей інструмент, він може бути або зовнішній, чати GPT, Copilot і так далі, або це може щось бути внутрішнє. Тобто ми хочемо бути безпечними, ми взяли і побудували, там всередині розгорнули LLM-ки, поставили агенти, ми ізолювалися від цього.
І наразі банки використовують не тільки для статистики. Да? По-перше, це спрощення, автоматизація роботи будь-якого співробітника банку. Це спрощення пошуку інформації для тих же самих контакт-центрів, сервіс-деску і так далі. Коли банки дуже зарегульована сфера, у нас сотні політик різних, вони постійно оновлюються і досить складно своєчасно знайти швидко правильну відповідь з того документу, який тобі потрібен. Завантаживши все в єдине, натравивши на все це штучний інтелект, поставивши агентів, можна просто дуже швидко знаходити відповідь. Але знову-таки, для того, щоб бути впевненими, що ти отримав ту відповідь, яка тобі потрібна, що їй можна довіряти, користувач має бути все ж таки навчений, має мати досвід якийсь. Коли у нас люди зараз не хочуть щось поглиблено вивчати, тому що простіше запитати у штучного інтелекта, це означає, що вони насправді не мають ось цього чека, перевірки, а це дійсно ти отримав релевантну відповідь чи ні, це тебе штовхає на прийняття неправильного рішення. І, вибачте, будь ласка, на нашому рівні, от, наприклад, BNPP, вона вже прописала політики і правила використання штучного інтелекту. Там є дуже такі, мені подобається, одна з вимог. Якщо будь-який банк, який там входить в BNPP, розробляє кейси по використанню сценарію використання штучного інтелекту, обов'язково має бути розроблений варіант, сценарій бекапний. А що ви будете робити, якщо цей штучний інтелект стане недоступний або перестане працювати? Тобто BCP-сценарій. Інакше ми можемо просто привчити людей спиратися тільки на штучний інтелект. Штучного інтелекту немає з будь-якої причини. І ми отримали купу людей на зарплатні, які не вміють приймати рішення. Тому якось так, якщо коротко. А коротке питання. Як ви думаєте, фінансовий сектор найбільш зарегульований сектор? Коли Нацбанк або якісь фінансові міжнародні інституції все-таки зглянуться на штучний інтелект і почнуть якісь нормативи будуть випрацьовувати? Ну, якщо брати Європу, європейське законодавство, то там вже є чіткі вимоги по використанню і обмеженням штучного інтелекту. У нас в Україні поки що це не адаптовано, і я навіть не бачив проєктів постанов щодо регулювання використання штучного інтелекту. В Європі це вже затверджено, знову-таки, так як ми належимо до європейської групи, до BNPP, ми вже це ще в минулому році отримали, де чітко прописано ті сценарії, де штучний інтелект заборонено використовувати у будь-якому вигляді. Зовнішній, внутрішній, немає сенсу. І є рекомендації, які моделі краще використовувати, які моделі заборонено використовувати. Ну, знову-таки, це вже політика групи, я її не буду нав'язувати, це саме рішення конкретної групи. Ну, наразі ще один з прикладів, дуже швидко. Майже всі банки зараз в тому чи іншому вигляді перетворилися на компанії, які виробляють свої власні продукти. Розробники у бізнесу побажань багато, розробників мало, розробники виходять до продуктових команд, важко втримати в профі. Тому давайте почнемо використовувати штучний інтелект для написання коду. Зручно? Зручно. Працює? Працює. Чи може бути атака через постачальника? Так, може бути. Врешті-решт у банка буде якийсь додаток або сервіс з купою закладок, бекдорів і так далі. Тобто, знову-таки, баланс. Дякую, дякую. Digital First. Тарас, автоматизація, безпека, швидкість. Ну, це, мабуть, про одного з лідерів банківського сектора, це про Монобанк. З іншої сторони, є теж ваші клієнти, які теж намагаються використати AI-асистента для автоматизації, для спілкування з вами. Чи вбачаєте ви в цьому ризики і чи не розширюється взагалі поверхня атак з точки зору зі сторони ваших клієнтів? Всім привіт. Я хотів повернутися до питання, яке підняв Максим, стосовно того, що штучний інтелект буде приймати рішення замість лікаря. Я чекаю ці часи, насправді, тому що бачу вже статистику, що коректність і правильність відповіді звичайного лікаря – це десь 65%, ШАІ – це 85%. Тому з точки зору впровадження в сферах, в яких ШАІ розбираються краще, ніж професіонали, це, здається, майбутнє, яке вже майже наступило.
Стосовно банківської сфери і всього, що сьогодні сказали колеги, ну, реально там Олег почав з нормативки, як воно повинно бути, як блокувати. Чи блокуємо ми? Ми блокуємо. Для наших співробітників ми політикою запропонували використовувати тільки корпоративний ШАІ. В нас є своє рішення, є від ще одного вендора відомого. Чи можна рекламувати тут? У нас є заборона. Коротше, ми Copilot також використовуємо. Але є і своє рішення, тому агенти ми пишемо для робочих питань виключно на своїх розробках. І стосовно використання ШАІ в шахрайських схемах. Ну, фішинг точно покращився. З того, що ми бачимо, це не про фішинг від клієнтів, це фішинг від різних хакерських угруповань, які намагаються там прислати цікаві листи. Фішинг покращився. Чи покращилися атаки? В цілому так. Є певні новини, які показують, що автоматизація задач в кібератаці, вони вже реальні. Чи є кейси в Україні, коли хакери використовують AI, вони вже є. Шкода, що ми не ділимося цією інформацією. Це якби до всіх питання, тому що наразі будь-яка кібератака, всі її приховують. Якщо у вас щось сталося і про це ніхто не дізнався, жодна компанія про це не розповість. Для інших учасників, для всіх інших учасників це реально погано. Ми не розуміємо, в якому напрямку нам там доналаштувати потрібні системи. Чи використовують ШАІ наші клієнти для того, щоб зробити якісь шахрайські дії? Так, використовують. Чи можемо ми з цим боротися? Можемо, проте важливо розуміти контекст кожного нюансу. Тому іноді це постфактум, іноді ми наперед можемо щось передбачити. Тому тут, як завжди, боротьба. Дякую, дякую. Євген, держава – власниця всіх наших персональних даних. Які ви бачите ризики в зараз діджиталізації, всіх цифровізації сервісів, державних сервісів, використання з вашими співробітниками, а і державними службовцями? Чи вбачаєте ви якийсь розвиток нормативки політик стосовно використання штучного інтелекту з держслужбовцями? Дякую. Добрий день, дякую за запитання. Нагадаю, що Дія не зберігає персональні дані. Це важливо. Якщо ми говоримо про захист персональних даних в корпоративному середовищі, в принципі, у нас велика продуктова компанія, і вона використовує всім зрозумілі фреймворки безпеки, в тому числі AI. Це ISO 42001, це NIST AI Risk Management Framework. І насправді тут немає в цих документах, які регулюють використання AI в компанії, нічого нового. Вони всі побудовані навколо ризик-менеджменту, етичного використання і бізнес-імпакт асесменту або оцінки впливу на бізнес. Олег уже частково відповів на це питання. Я можу тут додати, що перед тим, як щось регулювати, потрібно розставити дефініції і зрозуміти, що люди в будь-якому ентерпрайзі використовують як мінімум два види AI. Перший – це Public AI, це ті самі GPT, підписки, на якої в мене немає, я побачив сміх із залу. Друге – це корпоративні підписки, це коли, в принципі, ваші дані співробітників, які
використовують AI, не покидають периметр, і великі мовні моделі не навчаються на них. Відповідно, всі вразливості, які будуть потім застосовані до цих великих мовних моделей, не зможуть призвести до витоку даних. Ну і третій великий виклик, до якого ми всі готуємося, це використання AI-агентів. AI-агенти – це повноцінні привілейовані адміністратори, які мають доступ до критичної інфраструктури, можуть викликати API, можуть давати запити в реєстри, отримувати звідти інформацію. Тому порада дуже проста, потрібно просто класифікувати інформацію, яку використовують співробітники, і визначити, яку інформацію вони можуть обробляти Public AI, яку інформацію можуть обробляти Private AI. Просто заборони. У 2023 році Гартнер випустив дуже гарну статтю, яка звучала так, що бізнес прийме AI, незважаючи на обмеження безпеки. І насправді, якщо ми оцінюємо вплив на бізнес, якщо використання великих мовних моделей здешевить бізнес-процеси і буде приносити більше ревеню, то безпека не зможе заборонити. На жаль, завжди у гонці за AI безпека буде позаду. Давайте тоді перейдемо до другого блоку, якраз можливо для того, щоб відповісти на питання, чи може вона бути ззаді, чому не використовувати AI в автоматизації кібербезпеки. Олег, хотілося б, щоб ви поділились досвідом, що вже використовується, і, можливо, якісь реальні кейси, щоб слухачам було цікаво, а як це допомогло там автоматизувати, зменшити кількість інцидентів, швидкість реагування на ці інциденти. Що ви використовуєте? Оце питання. Тільки недовго. Дайте людям теж розповісти. Я дам всім час. Так, дивіться, розповім з того, що можна розповісти, те, що можна подивитись по публічним закупівлям. Перше, самого примітивного, якщо ми говоримо про будь-яке рішення, яке використовується, Palo Alto, Cisco, CrowdStrike, Splunk, будь-що, у кожного є вбудований AI. Десь він слугує помічником, десь він пише квері, запити, десь він робить щось інше. Ми це використовуємо. У мене позиція, як у CISO, це не заміна людей на AI, це людина плюс AI. AI – це підсилення, тобто там, де ми можемо автоматизувати процес, де це передбачуваний процес, де це контрольований, ми обов'язково використовуємо AI. Це must have, раз. Друге, використання AI, наприклад, давайте підемо в історію з SIEM. Я почав з Splunk. Використання SOAR. AI використовується для того, щоб робити збагачення тої чи іншої системи. Тобто аналізується контекст, аналізується інформація, збагачуються системи, робиться якийсь аналіз. Друге, поведінковий аналіз. Дивимося, що відбувається. Тобто збираються метрики CPU, RAM, різні метрики, розуміється відповідно, що як є, навчаються системи на даних від ransomware, від malware, від різних фідів. І за рахунок цього можна хоча б прогнозувати, куди воно йде, що є, що відбувається в інфраструктурі. Третє, використання для TI-TH. Просто скажу цю тему, але її пропущу. Так, вона така трохи табу, не буду обговорювати. Далі це безпосередньо інформаційна безпека. Це використання ноутбук LM або інших засобів локальних для того, щоб швидко навчати співробітників. Пишуться політики, вони оновлюються, вони йдуть на різних мовах для того, тому що, знову ж, експансія. Людина може швидко, не використовуючи сервіс-деск, задати промпт, що мені робити, якщо мені потрібно встановити VPN. Чи дозволена Bring Your Own Device техніка, чи не дозволена. 1, 2, 3, 4, 5, він швидко побачив, що є, йому далась інструкція, він пішов на сервіс-деск, скорочуючи цей час, скорочуються операційні витрати, ресурси, запити, все повністю не використовується. Далі це використання безпосередньо для
дослідження того чи іншого кейсу. Зараз зловмисники дуже гарно, як сказав і Тарас, і колеги використовують AI для атак. Ми їх бачимо дуже гарно. Тобто це не тільки фішингові листи, це підміна голосу, це brute force, spraying, використання даних для того, щоб зробити підмінні документи. Дуже-дуже багато використовуємо і ось тут. Тобто це комплекс засобів, які дозволяють доповнити один одного, і обов'язково доповнити людину, не замінити. Як ЦИСО я використовую AI також в цілях кібербезпеки, а саме, наприклад, є дуже багато RSS, є багато джерел. Ти зранку хочеш прокидаєшся, треба зрозуміти взагалі поточну ситуацію, що відбувається у світі. Відповідно, я кожен ранок за допомогою Apple, там є інструмент автоматизації, додаєш AI, підписку, він тобі аналізує новини, пише summary коротенькі, і ти розумієш, куди йде світ, чи є там якийсь zero day, в чому, щось. Тобто у тебе загальний контекст інформації вже присутній, і ти розумієш, куди тобі далі рухатись. Дякую. Я маю надію, що колегам є ще щось розповісти. Юр, наскільки побудова AI всюди, в тому числі в кібербезпеці, може бути точкою компрометації? Якщо багато сервісів, функцій ми віддамо, наскільки зараз зрозуміло, чи це не може бути, чи це контрольовано? Не тільки шити, знаєш, може бути точка компрометації там, корпоративної чи технологічної мережі, identity, там, корпоративна пошта, тот же мережевий екран, будь-який елемент, в тому числі елемент із захисту як виробничої, так і корпоративної мережі, може бути насправді точкою компрометації. Тут потрібно, знаєш, питання більш ставити, як запобігти, щоб такого не сталося. Там, на жаль, так відбулося рік тому, що МХП також зазнав великої кібератаки, але ж знову ж таки були зроблені певні заходи з точки зору посилення кіберстійкості. Моя, мабуть, буде така найбільша порада, знову ж таки, сучасний бізнес дуже швидко розвивається, і МХП це показує власним прикладом з точки зору європейської експансії. З'явились Балкани, потім з'явилась Іспанія, можливо, ще щось з'явиться, час покаже. Але тим не менш, знову ж таки, на мій погляд, все-таки потрібно підходити до побудови кіберстійкого підприємства системно, знову ж таки, але ми чомусь використовуємо гібридні інфраструктури, гібридні моделі і так далі і тому подібне. Тому деякий час назад ми почали впроваджувати не класичний PMBOK, а Agile, Scrum. І я вважаю, що на сьогодні, окрім такого системного комплексного підходу до кібербезпеки, ми маємо додавати такий гібридний елемент і будувати саме кібербезпеку за принципом виклику саме бізнесу. Тобто ми маємо забезпечити саме такі партнерські відносини з бізнесом, і це дає змогу нам бути максимально на одній сторінці. З точки зору саме впровадження контролів, це, якщо ми говоримо про виробничу мережу, це безумовно є стандарти, є та ж модель Purdue, де ми ешелоновано, комплексно будуємо кожен окремий рівень виробничої мережі, будуємо комунікаційний стик або ДМЗ, і після цього дані, які є саме в виробничій мережі, контрольовано переходять в корпоративну і, якщо там потрібно, десь в хмару. Знову ж таки, це залежить від тих задач, які там ставить перед вами бізнес. З точки зору саме забезпечення захисту корпоративної мережі, знову ж таки, я щиро вірю, що AI в кібербезпеці буде, можливо, за 2, за 3 в 2030 році, але, на жаль, на сьогоднішній день, Олег вже сказав, це більш такі асистенти, вони десь щось допомагають, надати швидку інформацію, не потрібно гуглити навіть в тому CM, не потрібно вивчати якихось складних запитів, покажи мені, те, що мені сказали, покажи мені, де, в якій атаці був ще цей епішник, і він тобі дуже швидко покаже. Але саме з точки зору, що саме прям допомагає і така вже, як знаєш, як
Magic пігулка. Немає її. Її не буде. Ну, я особисто вважаю, що її не буде, бо є виробники, які на цьому заробляють гроші. І, безумовно, там виробнику насправді не вигідно зробити таку унікальну таблетку, яка вирішить всі наші кібербезпекові проблеми. Ну, фінансово не рентабельно. Тому, знову ж таки, резюмуючи, часу дуже мало, я за те, щоб саме в кібербезпеці, окрім системного, колеги вже запроваджували більш такий гібридний підхід саме до захисту з метою того, щоб бізнес активно розвивався. Бо якщо бізнес активно розвивається, то, безумовно, саме на прикладі МХП дуже багато допомоги для наших Збройних сил України, і це все нас швидше наближає до довгожданого миру. Дякую. Дякую. Максим, до автоматизації трохи перейдемо. СОК, велика кількість інцидентів. Чи ви використовуєте AI для оброблення цих інцидентів? Наскільки цим підтвердженням можна довіряти? Які взагалі перспективи в цьому напрямку? Тому що в першу чергу СОК – це люди, велика кількість людей. Ми всі стикаємося з питаннями з людським ресурсом. І тут треба розуміти, де ця грань, коли ми можемо застосувати штучний інтелект для роботи, і там, де йому не можна довіряти. Дякую. Ну, в нашому випадку я не можу сказати, що СОК – це дорівнює великої кількості людей. Да, це якраз проблема для більшості СОКів, особливо якщо вони працюють в режимі 24/7. Посадити велику кількість людей – це досить складно. А потім ще когось, хто буде їм всіми оркеструвати, а потім ще когось, хто буде писати аналітику і так далі, і так далі. Так, тут штучний інтелект, він дійсно допомагає. Ми зараз вже використовуємо сервіси, які дають можливість надати якийсь великий обсяг інформації, швидко проаналізувати і надати якусь рекомендацію або спрямувати і підказати, якщо це атака, то які наступні дії можуть бути з боку зловмисника. Але це початок. Насправді ми зараз знаходимося в пілоті одного рішення, там, де LLM-ка всередині стоїть, і це рішення буде дозволяти в 1000 разів більше аналізувати подій, не збільшуючи суттєву інфраструктуру, не закуповуючи додаткові ліцензії і не розширюючи в 5-6 разів Security Operation Center. І це рішення має дозволити нам зробити цей магічний shift left, да? Тобто перенести кореляцію вже на етапі початкового аналізу подій. Тобто, так, є такі спроби, є такі плани. Чи швидко це можна зробити? Ні, не швидко. Тут просто колеги, коли казали, ще ось використання і розмежування для однієї інформації зовнішні сервіси, для іншої інформації внутрішні сервіси. Тобто локальні AI-ки, локальні LLM-ки. У бізнесу ж є побажання всюди штучний інтелект поставити, де тільки можна. Це ж безкоштовно, умовно, да? А потім, коли вони бачать прайс від безпеки і від IT, що потрібно, щоб це почало працювати, то виходить, що воно не таке вже безкоштовне. І виходить так інколи, що, якщо ми такі інвестиції зробимо, то там буде простіше поміняти наш бізнес, не використовувати все це для штучного інтелекту, а крипту почати майнити. Така ферма собі виходить, яка буде ефективно криптомайнером. Тому так, дійсно, для цього ми використовуємо ще для чого. Мої пентестери досить ефективно штучний інтелект використовують зовнішній. Він їм допомагає писати скрипти і віруси, які потім ми все. Хоча всі вендори заявляють, що наші штучні інтелекти хакерами не можуть бути використані, є можливість обходити всі ці правила. Це знову-таки одна з вразливостей. І повертаючись до розмежування даних, будь-яка компанія, вона всередині влаштовує внутрішні бар'єри, тобто less privilege access, да? Мінімальний доступ до інформації з мінімальними правами, які тобі потрібні для виконання функціоналу. Відповідно, якщо у нас є розробники, безпека, IT, бізнес-аналітики, ще хтось, і всі ці дані злити в одну корзину всередину для внутрішнього AI,
то на рівні звичайних файлів ми вміємо вже розмежовувати доступ. Різні теки, різні права доступу. А коли це єдиний рек, до якого мають доступ різні агенти, то тут же починаються складнощі, як всередині компанії розмежувати доступ до інформації. І ви ж всі, мабуть, знаєте, що більшість інцидентів успішних, вони відбуваються завдяки попередньому інсайду. Да? Тобто когось в компанію направляють для того, щоб він допоміг реалізувати атаку. Ось локальне використання штучного інтелекту також може допомогти в цьому. Тому цей постійний баланс це виклик для нас, але це цікаво. Тарасе, якраз плавно переходимо до АІ-агентів. Це наступний рівень, коли це кейс, який набуває більше автоматизації. Чи були у вас бізнес-кейси, до вас приходив бізнес з точки зору, а як нам ці агенти організувати? Це краще взяти десь публічний сервіс чи все-таки розгорнути? Максим казав, що це дорого, але це, хотілося б дізнатися, наскільки дорого. Чи були такі розрахунки з точки зору розгортання у себе? І які ваші рекомендації, як ЦИСО, банка, в яких варіантах краще використовувати свою LLM місцеву, а в яких, можливо, хмарну? Нарешті нормальне питання, то всім колегам задають цікаве. Я думаю, знов щось задасиш нецікаве. По агентам окей, розповім, як це організовано у нас. Що я хотів підкреслити, колеги, от кожна компанія зараз йде своїм шляхом. З того, що ми сьогодні чули, кожна компанія знаходить якісь свої компетенції, потреби і використовує штучний інтелект тільки там, де їй це потрібно. Минулого року я ходив по конференціям і просто спілкувався з великою кількістю колег і дізнавався, де вони використовують. Тому що насправді фантазія не завжди на твоєму кроці, можливо, вже хтось придумав, тобі просто потрібно це зробити якісно в себе і все. Тому, підходячи до AI-агентів, наприклад, у нас є концепт по використанню штучного інтелекту при найманні людей. Тобто у нас запит від департаменту HR, вони хочуть отримувати коротке самарі, також психологічний портрет кандидата і так далі. Тому дуже багато кейсів. Проте, якщо ми повертаємося на крок назад, питання по інформаційній безпеці, я не бачу зараз великого впливу, на жаль, на інформаційну безпеку з точки зору захисту. Тому що у нас, наприклад, є автоматизація, яка допомагає, точніше, штучний інтелект допомагає писати кейси по SOAR. Це круто, допомагає. Є агент, який ми інтегрували в CM, який паралельно з інцидентом проводить свій аналіз, дає свій висновок, і цей агент якраз налаштований на всіх наших попередніх кейсах. Тобто ми навчили модель, вигрузили всі наші попередні кейси, які в нас були, і навчили їх на наших даних. І він паралельно аналітику підказує свій варіант, умовно, це false positive, чи зробити те-то, але завжди рішення за людиною. Тому в нашому випадку це більше допомога, це завжди допомога людині. Є кейси по онбордингу клієнтів. Це KYC, коли ми вже зробили агента, який повністю за 30 секунд аналізує всі дані і вивантажує тобі з U-контрола, з усіх систем загальну інформацію, на яку раніше співробітник витрачав 40 хвилин. Тобто раніше людина 40 хвилин сиділа в різних системах, аналізувала, зараз це займає 30 секунд плюс 5 хвилин на прийняття рішення. Тому як допомога, точно так. Як контролювати AI-агентів і де їх розміщати, це власна розробка чи зовнішня, ми пішли в гібридний варіант, коли ми через різні запити використовуємо амазонівські сервіси,
Проте платформа, на якій відбуваються запити, вона власної розробки з партнерами, це дуже важливо якраз контролювати оцю розробку агентів і так далі. І тут якраз безпека приймає пряму участь в цьому. По кейсам, що ще розказати цікаво? Так, давайте... Вартість. Що дешевше, зовнішнє, внутрішнє, наскільки внутрішнє складніше і дорожче? Я вдячний своїй команді, яка цим займається. Якщо немає команди, ви не зможете це зробити. Тому кейс бай кейс, є люди, є там спеціалісти у вас, будуйте свій. Немає, йдіть в аутсорс. Немає нічого, ну, зовнішня розробка, там, зовнішня розробка, я маю на увазі там звичайні якісь кейси. Тому немає правильної відповіді, от просто немає її. Кожна компанія прийме рішення на основі там, не тільки фінансів. Маючи фінанси, вам треба зібрати команду. Окей, це півроку. Ви готові півроку чекати? Хтось готовий, хтось не готовий. Тому таким. Дякую. Євген, держава анонсувала розробка власної LLM. Трохи детальніше, цікаво, зрозуміло. Треба розуміти, як ви вибудовуєте довіру до цієї LLM, як вона буде використовуватись в рамках держави і які ви бачите в цьому ризики, доступи і тому подібне. Дякую. Перше, держава в особі ДП «Дія» вже впровадила повноцінну LLM, яка працює на Дія-порталі і дає відповіді на всі питання. Фактично, вона заміняє собою першу лінію підтримки. Чи ми довіряємо LLM? Ми зараз говоримо про Trust Boundaries. Відповідь – ні. Ми використовуємо принцип Zero Trust. Наша велика мовна модель локалізована на on-prem архітектурі. Ми використовуємо RAG-архітектуру, це Retrieval Augmented Generation, і LLM не може просто дати відповідь з голови. Вона буде використовувати той контекст, який попередньо дали, і ті джерела, які попередньо дали. Наступний крок – це буде побудова великої AI-фабрики, яка і забезпечить ту велику LLM-модель. Коли ми будуємо такі великі архітектури, аналогів яких в принципі немає в Україні, і я спілкувався в Європі, я теж поки не знайшов, виникає логічне питання, як будемо захищати. Тут є декілька підходів. Підхід перший. Ми повинні виставити чіткі security guardrails як на вхід, так і на вихід. Ми повинні аналізувати ту інформацію, яка заходить від того, хто запитує, і ту інформацію, яку віддає LLM-ка. Великі вендори виявилися не повністю готовими до таких рішень. Можна захищати двома підходами, якщо коротко, це агент на ендпойнтах з реал-тайм респонсом і щось типу фільтр контента, це такий собі WAF, який вміє в AI. І коли ми почали вести діалоги з вендорами, запитали, як з підтримкою української мови, тому що інтерфейс Дії, він повністю український, він орієнтований виключно на українських громадян. На що я отримав відповідь, його там немає. Я запитав, скільки потрібно часу, щоб він там з'явився. Тому що у нас є ціль захистити. Ми поки захищаємо за допомогою існуючих guardrails, але цей захист повинен посилюватися, тому що всі бачили OWASP Top 10 for AI і всі бачили кількість вразливостей для LLM-ок. І якщо ми тренуємо LLM-ки за допомогою наших Red Team команд, за допомогою DevOps команд, вони тут, до речі, присутні в залі, ми повинні бути готові до відбиття будь-якої або локалізації будь-якої вразливості. Тому
Якщо коротко, це security guardrails, inbound, outbound, контроль того, що заходить, що виходить, плюс детальний аналіз і трафіку, і телеметрії з ендпойнтів. Ну, наприклад, такий як MCP-сервер. До речі, побудувати такий AI, як в Дії, це прям дуже дорого. Не рекомендую. Колеги, дякую. Дуже цікава тема, потужні спікери, час закінчився. Але хотів би відмітити, що якраз кіберзмагання сьогодні покаже, а хто виграв, AI-агент чи фізичні люди. Тому чекаємо до вечора. Дякую всім. Дякую. Дякую нашим учасникам, дякую пане Сергію. Фото на згадку про сьогоднішню подію. Я оголошую, що у нас кава брейк, пауза до 16:10. Тому, будь ласка, зауважте це. Звичайно ж, ви почуєте мій голос в коридорі, який буде вас закликати до холу A для того, щоб ми продовжили нашу сесію. У нас залишилася одна і нагородження, яке буде очікувати, церемонія нагородження та офіційне закриття нашого форуму відбудеться по завершенні сесії. Останньої, яка залишилася за ці 2 дні. Тому, будь ласка, зауважте, 16:10,